А у Криму продовжуються утиски кримських татар. Координаторів Комітету з прав захисту корінного населення облили зеленкою. Це сталося на прес-конференції з приводу заборони мітингу проти порушення конституційних прав громадян. Його кримські татари планували провести сьогодні у Сімферополі. Співробітники ФСБ і поліції зачитали заборону на зібрання прямо у кафе, де відпочивали члени комітету. У забороні йдеться про екстремізм. Член Меджлісу Ескандер Барієв заявив, поява ФСБшників у громадському місті свідчить про те, що за кримськими татарами стежать. Тим часом площа, де мав відбутися пікет, оточена поліцією.